Акшн. Що відчуває матір, коли син лежить під кулями солдатів? Що відчуває серце, коли його серце більше не б'ється? Що відчуває земля, коли немає більше вориця? Що відчувають люди, коли так, як раніше, більше не буде? Сердечними рабами, поки наших дівчат гвалтували, ви були представниками могучої держави. Ви дивилися, як помирають люди, тому більше з вами пульсу ніколи не буде. Що відчуває мать, коли син лежить під кулями солдатів? Що відчуває серце, коли його серце більше не б'ється? Що відчуває земля, коли немає більше вороття? Що відчувають люди, коли так, як раніше, більше не буде?